Близькосхідний конфлікт розділив Захід. У Євросоюзі сперечаються, як реагувати на ізраїльсько-палестинські взаємні обстріли. У Брюсселі таки не змогли узгодити спільну позицію щодо цього питання. Чому не вдається домовитися, знає Олена Абрамович. Дебати в Європарламенті та позачергова зустріч міністрів закордонних справ країн ЄС. Проблему загострення між Ізраїлем та палестинською ісламістською групою Хамас цього тижня в Брюсселі порушують на всіх можливих рівнях. Та досягнути спільної позиції країнам-членам непросто. Чергову заяву від Євросоюзу підписали не всі. Звісно, є нюанси, на яких дехто наголосив, але це короткий текст, який не може вмістити всієї дискусії. Утім, він відображає загальну позицію. І я радий повідомити, що 26 із 27 країн-членів підтримали цю заяву. Відмовилась поставити підпис Угорщина. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що позиція Брюсселя однобока. Хоча тут, навпаки, намагалися взяти до уваги застереження всіх сторін. Північні країни – Бельгія, Люксембург, Ірландія, Швеція – критикують Ізраїль. Східні, де крім Угорщини ще Румунія та Болгарія, навпаки, беззастережно його підтримують. Ми засуджуємо ракетні удари Хамасу та іншої терористичної групи і повністю підтримуємо право Ізраїлю на самозахист. Проте ми також вважаємо і наполягаємо, що це має здійснюватися пропорційно із дотриманням міжнародного гуманітарного права. Непропорційною в Брюсселі вважають відповідь Ізраїлю на атаки терористів. Під час останньої ескалації загинули понад 200 палестинців. Серед них 61 дитина, повідомила тамтешня влада. А Ізраїль відзвітував про втрату 10 цивільних. Тож, попри те, що всі країни-члени давно визнали Хамас терористичною організацією, 100% підтримки Ізраїль цього разу не отримав ні від міністрів ЄС, ні від Європарламенту. Ми рішуче засуджуємо всі акти насильства та закликаємо обидві сторони уникати будь-яких жертв. І не можна забувати про причину цього нового загострення. Це було зростання руйнації та примусового виселення палестинців. У ЄС вважають, що Ізраїль має переглянути рішення, згідно з яким палестинців стали виселяти, яке призвело до нової хвилі війни. Ізраїль очікував від Брюсселя безумовної підтримки і не отримав її. Реагувати на заклики до деескалації там не збираються. У приватному порядку ізраїльські посадовці повідомили європейським дипломатам, що протягом тижня воєнні операції триватимуть і далі. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».